ще вчора по 65, а сьогодні вже по 100. Стрімкіше, ніж долар, коливаються тільки ціни на полуницю. А жарти про надто дорогу черешню облетіли всі соціальні мережі. Продавці ринків розповідають, що через сильні опади на півдні України ціни на сезонні овочі та фрукти значно вищі, ніж минулого року. Проте вони стали нижчими, ніж ще кілька тижнів тому. Тож, чи подешевшують ще сезонні смаколики та чи готові українці чекати, дізнавалась Юлія Рибчинська. Дощить на півдні, а ціни на сезонні овочі зростають по всій Україні. За кілограм полуниці і кілограм черешень Світлана сьогодні заплатила трохи більше 200 гривень. Каже, ціни порівняно з минулим роком їй видаються завищеними. Вибору особливо немає. Приходиться брати те, що є. Ну, я все-таки сподіваюся, що трошки подешевшають ціни. Просто зараз тільки починається. Пані Юлія працює на ринку вже понад 10 років. І звикла, що на початку червня своїм онукам з роботи вона приносила полуницю. Сама вона ягодами не торгує, але завжди знала, в кого взяти дешеві і смачні. В цьому році я її ще не купувала. Ні онукам, ні дітям, ну і зрозуміла, що собі. Також і помідори, і огірок. Проте є й ті, кого ціни задовільняють. Ціни на полуниці нормальні, в принципі, зараз як для середньостатистичної зарплати. Але якщо ми говоримо про такі області, можливо, там, ну, ясно, що якісь менші області, то, напевно, можливо, що за дорого. Ну, для Києва, як на мене, нормальна ціна, в принципі. Продавці пояснюють, що ціни на сезонні овочі та фрукти в основному залежать від погодних умов. Кінець весни і початок літа цього року дуже дощові, тому багато полуниці, черешень, огірків і помідор псувалися ще на полі. Так, кілограм полуниці сьогодні коштує приблизно 80 гривень. Якщо вона менш презентабельна, то можна купити й за 50-60 гривень. Ціна за кілограм черешень коливається від 100 до 170 гривень. Змінюються ціни. Було, що було сонечко трошки на югі, було більше, зірвали, а зараз дуже багато відходів. І вони не збирають те кількість, яке повинно бути на ринку. Ціни на полуницю до середини літа не береться прогнозувати жоден з продавців на ринку. Проте, кажуть, черешня може подешевшати, адже є гарний врожай пізніх ягід, тому залишається чекати просто сонця. Трохи краща ситуація з сезонними овочами. Відтак, кілограм огірків нині коштує від 25 до 35 гривень. Томати дорожчі майже вдвічі. Огурчик дешевіє, помідорчики дешевіють. Якщо ранній, вообще ранній помідор був, він дуже дорогий, то зараз вже і 50 гривень, і 45 можна побачити. Картошечка так же само. Картошка вже не 70 рублів, а картошка 30, 35, 25 картошок. Проте на ринку ми здивувалися ще й від надто низьких цін. Щоправда, полуниця за 20 гривень має не зовсім ефектний вигляд. Якийсь компот, варення можна, а чого, помити. Ось цю штучку обрізати, можна ж їсти. Клубничка непогана. Продавці на ринку додають, що розуміють, що ціни на сезонні смаколики справді високі. Проте керувати погодою вони поки що не в змозі. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».